І маємо черговий привід для спортивної гордості. Суперзірка черкаського баскетболу Святослав Михайлюк підписав новий контракт з клубом NBA. За попередньою інформацією, на більш як 3 мільйони доларів. Новий сезон черкащанин розпочне в ігровій майці Toronto Raptors. Тренер черкаських мавп нам розповів, вихованець радився з наставником перед тим, як ухвалити рішення. У Святослава було чимало пропозицій, однак він зупинив свій вибір саме на канадській команді. Одним із головних факторів стала довіра тренера Торонто. Там було багато пропозицій. У нього було багато пропозицій з різних клубів на приблизно такі ж гроші. Ми вирішили, що з усіх варіантів, які є, це був найкращий для нього, тому що його дуже хотів тренер. По ростеру у нього є великі шанси поборотися не просто за час на майданчику, а поборотися за стартову п'ятірку. Батько спортсмена розповідає, неймовірно пишається сином, особливо тим, що Святослав зумів подолати усі труднощі на шляху до своєї мрії. Приповнює такі почуття такої гордості, позитиву. Хоча ми прекрасно знаємо, наскільки це складно, наскільки це тяжко. Європейці, це в його амплуа змагатися із американцями, це надзвичайно складно. В його амплуа це одиниці там з Європи грають. Нагадаю, минулий сезон Святослав відіграв за команду Оклахома Тандерс, де приносив своєму колективу більше 10 очок в середньому за гру.